22-гу добу поспіль в опіковому відділенні першої міської триває боротьба за життя 3-річного Богдана Бобильова із Чорнобаївщини. Хлопчик дуже обгорів. Уражень аж 45% поверхні тіла. Третина опіків глибока. До такого призвели дитячі пустощі. Нагадаю, хлопчик разом із старшим братом підпалили солому. Від полум'я поруч вибухнула пляшка пального. Богданчик витримав уже 14 операцій. Попереду ще кілька. Батьки просять про допомогу у всіх небайдужих, адже грошей на лікування сина катастрофічно не вистачає. У дитини з'явилося ускладнення у вигляді опікового сепсису, тобто ознаки зараження крові, що часто буває при таких опіках. Продовжується проведення інтенсивної терапії, вводяться антибіотики широкого спектру дії. Залишається ще у нас незакритих 6% поверхні тіла, тобто відкритих ран до 6% поверхні тіла. І тому ще потрібні, як мінімум, кілька операцій пересадки шкіри на ці рани.